Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 12 червня. Сьогодні у випуску. Без дитячого садка та школи. Виконком міськради затвердив першу чергу планування мікрорайону «Еспланада». Вибух гранати у клубі «Луна». Підозрюваного на 2 місяці лишили під вартою без можливості застави. У першій сумській лікарні відкрили оновлене ортопедо-травматологічне відділення. Через що сумське НВО не може виплатити заборгованість по заробітній платі? Та чому виконавчий комітет Сумської міськради затвердив першу чергу планування мікрорайону «Еспланада» без обов'язкового дитячого садка та школи? Детальніше далі. Перше питання, яке розглядають члени виконкому – діяльність сумського НВО. Заборгованість по зарплаті тут щомісяця складає 20-22 мільйони. Причина у зменшенні кількості контрактів. Раніше 70% замовлень надходило з Росії, а теперішню конкуренцію на європейському ринку машинобудівники не витримують. Ми об'єднуємо цеха, ну, по нашим розрахункам, це дозволить, як мінімум, в зимній період ще зекономити порядка 55 мільйонів гривень на отоплення. Політика, яка присутствує на ПАО, це не політика, к сожалению, розвитку, це політика виживання. У зв'язку з цим зменшилась і кількість працівників. Нині на підприємстві 5235 чоловік, проти 13 тисяч, які були 4 роки тому. Крім того, мають заборгованість за оренду землі – 58 мільйонів гривень. Це, вибачте, але це відповідальність вже кримінальна. Давайте зробимо таку робочу нараду на підприємстві або у нас. Я зараз звертаюся до вас, щоб ви керівнику надали дану інформацію, що треба вже починати. Тому що ми не можемо просто нарощувати і збільшувати заборгованість і нічого не робити. Наступне питання – затвердження проєктного плану першої черги забудову мікрорайону «Еспланада». Проєкт будуть приймати у 4 етапи. Головне питання – у забезпеченні жителів дитячим садком та школою. При забудові даного мікрорайону збільшується чисельність населення в декілька разів, конкретніше десь біля 7,5 тисяч, і наявність відповідних закладів навчальних повинна забезпечувати для комфортного проживання населення. Підприємство «Сумбуд», яке зводить житло мікрорайону, направило гарантійний лист, у якому зобов'язується надати кошти на добудову садка. Проте у робочому плані першої черги, яку нині затверджує виконком, цієї умови немає. Тобто, відповідно до даного рішення виконавчого комітету, на ПАТ «Сумбуд» не покладається жодних зобов'язань щодо співучасті, навіть співучасті, співфінансування до будівництва об'єктів освітянського характеру. Згідно цього рішення виконавчого комітету, правильно, по першій черзі. Сьогодні чітко архітектор, наш головний архітектор чітко сказав, що перша черга сьогодні не може сьогодні впливати на те, що тільки так і ніяк інакше. У нас будуть ще 3 черги, по яких ми можемо також відповідні архітектурні зміни, якщо це потрібно, також вносити. Коли будемо переступати до другої черги, ми, в принципі, будемо там планувати, як сказали, школу і дитячий садок, на чиїй це землі воно буде, і яка доля ПАТ «Сумбуду», вирішення соціальних питань буде на той час. Ставлю в цілому з пропозиціями, які щойно були оголошені Віктором Івановичем Лотрицем, на голосування. Хто за? Так, давайте порахуємо. Так, 15 за, рішення прийнято. Проти? Утримався? Міський голова зазначає, «Сумбуд» має гарантовано сплатити пайові внески, а це близько 100 мільйонів гривень. Ці кошти будуть спрямовані на розбудову закладів освіти мікрорайону. Тоня Бурзеленко, Сергій Метенко, АТВ. Тримання під вартою без можливості внесення застави. Зарічний суд обрав запобіжний захід для сумчанина, якого затримали після вибуху гранати у нічному клубі «Луна». Від будь-яких коментарів підозрюваний відмовився і постійно ховав обличчя, вкрите синцями.
О пів на шосту ранку 10 червня невідомий у балаклаві кинув гранату у натовп на другому поверсі нічного клубу «Луна». В результаті постраждало 8 осіб. Один чоловік у важкому стані після операції. Зловмисник намагався втекти, але його затримали охоронець розважального закладу і патрульні. Прошу суд застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави, оскільки вчинено ряд тяжких злочинів, а також замах на особливо тяжкий злочин. Чоловіка підозрюють у вчиненні замаху на вбивство, здійсненні опору правоохоронцям, незаконному поводженні з боєприпасами та хуліганстві. Санкції відповідних статей Кримінального кодексу передбачають позбавлення волі сроком до 15 років або довічне ув'язнення. Слідством зібрані достатні докази та оголошуємо про підозру Васильцю Сергію Вікторовичу. 23.06.1990 року народження. Уродженцю міста Суми, українцю, громадянину України, середньої освіти, розлученому, непрацюючому. В той же час, за словами адвоката, Сергій Василець перебуває на обліку у центрі зайнятості, не був одружений і має вищу освіту за спортивним фахом. А ще підозрюваний заслуговує на пом'якшений запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, бо раніше не вчиняв правопорушень, живе з мамою-пенсіонеркою і має проблеми зі здоров'ям. Відсутні докази можливості незаконного впливу свідків – це є лише припущенням і не доведене доказами. Також не доведений доказ ризику можливого впливу на потерпілих. Він потерпілих не знав, бачив чи не бачив їх перший раз, не спілкувався. Сам підозрюваний на питання суду не відповідав, брати участь у судових дебатах відмовився і постійно закривав обличчя руками. Дослідивши матеріали справи, суддя виносить ухвалу. Застосувати до Василця Сергія Вікторовича 23.08.1990 року нарушення запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави. Контроль за виконанням ухвали попасти на слідчі особи НБУ Сумської області Дубна. Встановити строк дії ухвали до 16.07.2018 року. За словами адвоката, Сергій Василець у зоні АТО не перебував і до правоохоронних структур відношення не має. Захисник планує подавати апеляційну скаргу. Я не знаю поки що. Я вважаю, що необхідно кожну обставину перевірити. Тільки тоді можна що сказати. На даний час розповідає чи не йде на контакт на ні. Він, ви знаєте, дуже поки що дуже тяжко з ним. Із судової зали підозрюваний під конвоєм відправляється до слідчого ізолятора. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. «26 років система охорони здоров'я України існувала фактично за радянським законодавством. І лише минулого року Верховна Рада прийняла два закони, які дають старт медичній реформі. Чому ці закони були вкрай потрібні, сумським медикам розповіла заступник голови парламентського комітету з питань охорони здоров'я Ірина Сисоєнко. Перший закон про автономізацію медичних закладів базується на рекомендаціях Всесвітньої організації охорони здоров'я. Народний депутат пояснює, йдеться про створення умов для запровадження страхової медицини, що неможливо без перетворення бюджетних медичних установ у некомерційні, але підприємства. Ми в перший раз вводимо в законодавство України визначення медична послуга, тому що в нас з вами завжди було медична допомога. А медична послуга, яка має оплачуватись державою, страховою компанією, будь-ким, вона має якось обраховуватись, вона має мати вартість, да? Вона має мати початок, має мати кінець, тобто те, що можна порахувати і відповідно оплатити. Другий закон про фінансові гарантії медичного обслуговування населення передбачає надання державою гарантованого пакету послуг для кожної людини. Програма гарантій буде щороку затверджуватись у державному бюджеті. Окрім цього, закон торкається питання оплати праці медичних працівників. Коли держава буде оплачувати тариф медичну послугу, питання оплати праці має формуватись величиною, яка не менше, ніж 250%. Помножено на середню заробітну плату по Україні. Будь-які зміни важкі для сприйняття, зазначає народний депутат. Але потрібно зрозуміти, реформа необхідна для держави. Це ті закони, які були прийняті в усіх пострадянських державах. Це не якийсь український велосипед, це те, що вже працює багато років в європейських державах, в розвинутих державах. І Україна має нарешті так само проходити цей шлях і, саме головне, рухатись до страхової медицини. Справді, медицина в тому стані, в якому вона є зараз, вона знаходиться в найгіршому стані, і ми зобов'язані це змінювати. Якість змін, переконана Ірина Сисоєнко, нині залежить від влади на місцях.
Вона повинна створити програми стимулів і забезпечити медичні заклади необхідним обладнанням, щоб пацієнти отримали можливість підписувати декларації з сімейними лікарями. Також органи місцевого самоврядування повинні створити із центрів первинної медико-санітарної допомоги некомерційні неприбуткові підприємства, щоб отримати кошти від Національної служби здоров'я. Ну, я скажу, що враження прекрасні, тому що ми з перших уст почули, так сказати, як готувалися законопроекти, які були проблеми, як вони вирішувалися. Нам розтлумачили ці закони, як вони будуть працювати. І це дуже прекрасно, і для мене, і для колег, які сьогодні були в залі. Сумські медики зазначають, закони не дають відповіді на всі питання. Разом з тим задоволені, що автори медичної реформи цікавляться їх думкою і є відкритими для спілкування. Про медичну реформу та її впровадження у Сумах заступник голови комітету з питань охорони здоров'я планує говорити також з керівництвом міста. Дмитро Сімененко, Сергій Метенко, АТІВІ. Відверту розмову з народним депутатом Іриною Сосоєнко дивіться сьогодні, 13 червня о 20:20, одразу після новин. Реформа медицини на муніципальному рівні. У першій сумській лікарні відкрили оновлене ортопедо-травматологічне відділення номер 1. Керманич міста особисто оглянув капітально відремонтоване приміщення та перевірив використання бюджетних коштів, спрямованих на ремонтні роботи у другому відділенні. Зміни бачила і наша знімальна група. Міський голова разом з медиками оглядає сучасне ортопедо-травматологічне відділення номер 1. Після капітального ремонту у модернізованих палатах зручні ліжка, змінені двері, вікна, мережі комунікацій та електропостачання. Мають сучасне оснащення маніпуляційна, перев'язувальна, ординаторська. Такого відділення на Україні, я думаю, немає. З таким комфортом, з таким підходом до дизайну, з таким медицинською потребністю, згідно закону України. Це настояще ортопедо-травматологічне відділення, як я сьогодні повинен бути в нашому рідному місті. І ми велике спасибі говоримо нашому меру, нашим депутатам городського корпусу та всім іншим людям, які допомогли нам, щоб вирішити ці питання. А ми, в свою чергу, дякуємо вам за те, що ви лікуєте наших сумчан, наших мешканців, за те, що ви на належному рівні надаєте таку важливу в нашому житті медичну послугу. Головний лікар з гордістю демонструє приміщення. Адже відділення не знало ремонту з дня заснування лікарні. Говорить, модернізація закладу підвищить якість медичного обслуговування та роботи фахівців. Скоро завершиться перший етап реформування галузі охорони здоров'я, це первинної ланки, і розпочнеться етап реформування вторинного рівню. Безумовно, почнеться велика конкуренція, тому що в конкуренцію з нами вступлять і приватні лікувальні заклади. І для нас дуже важливо приведення наших приміщень нашої лікарні в нормальний такий адекватний стан, коли є всі умови для перебування хворих. Тому що це ще один із щабелів підвищення як якості медичної допомоги, перебування хворих у стаціонарі. Ну і безумовно, наш персонал медичний набагато з кращим настроєм працює в тих умовах, які нам створюють. Валентина Артемівна у відділенні працює 44 роки. Радості від таких змін не приховує. Такого ще у відділенні не було. Я в цьому відділенні і працюю 76-го року. Но це перший такий ремонт, такі умови. Дуже приємно працювати і пацієнтам приємно. Задоволені і пацієнти. Говорять, гарні умови – це теж ліки. Условия хорошие здесь, медперсонал очень внимательный, чисто, сделан ремонт, питание хорошее, вкусное. Даже я пробовала, хоть я и не пациент. Все нравится, спасибо большое за заботу. Тут дуже гарно, тут дуже гарні доктора, медперсонал. Я вже лечить мене, ще лечили, я ще 29 років. Мене на ноги поставили і до сих пор я хожу. А зараз у новому будові, як вроді в новій копійці живемо, розумієте, дуже гарно. Гордість травматологічного відділення – сучасний рентген-апарат, який з'явився на початку року. За цей період зроблено 20 тисяч знімків і обстежено майже 6 тисяч хворих. Чим цей апарат гарний, чим він унікальний? Тим, що хворі дуже великий
Дуже гарні знімки виходять на цьому апараті. І ще чим він от такий гарний, тим, що зразу знімки попадають до лікаря. Хворий не повинен чекати якийсь проміжок часу, поки проявиться плівка, поки налаштується, і ми зразу можемо надавати допомогу хворому. Таким чином ми зменшуємо період, коли хворі в больовому стані. Далі Олександр Лисенко інспектує хід ремонтних робіт у відділенні номер 2. Загальна вартість оновлення обох відділень на 60 ліжок – майже 2 мільйони гривень. І це не все. Вже проведений тендер по ангіографу. Це дасть можливість людям з серцево-судинними захворюваннями отримати послуги. Якщо це буде потрібно, то і оперативне втручання вже в нашому місті відповідними спеціалістами, нашими медичними працівниками в нашому місті. Це дуже важливий напрямок нашої роботи, і вже тендер ми провели. До речі, на ньому також було зекономлено десь 1 мільйон 400 тисяч гривень при закупівлі, і на ці кошти буде облаштовано також відповідно якісь додаткові території на території самої лікарні. На черзі облаштування на території лікарні зони відпочинку і ремонт тротуарів та дороги по вулиці 20 років перемоги, аби пацієнти без проблем потрапляли до лікарні у разі потреби. Марина Карпенко, Валерій Коваленко, АТВ. Свято адреналіну нон-стоп. Після кількарічної перерви у Суми знову повертаються великі гонки. 16 червня на Сумському литовищі відбудуться змагання Кубку України з автомобільного спорту. Хто з іменитих пілотів братиме в них участь та які сюрпризи чекають на городян – дивіться далі. 402 метри з максимальним пришвидшенням. Змагання, що користуються неабиякою популярністю в усьому світі, цими вихідними прийматимуть Суми. Неймовірно раді повідомити вам про повернення в місто Суми, в обласний центр за останні кілька років одного з найпотужніших, найкрасивіших та наймасовіших спортивних заходів – змагання з драг-рейсінгу. Організатори, і це і обласна державна адміністрація, це і обласна рада, і Федерація автомобільного спорту Сумщини підготували для всіх сумчан і гостей міста Суми дуже багато цікавих подій. Буде виставка ретро-эксклюзивных автомобилей. То есть в каких-то пауз в самих соревнованиях люди будут иметь возможность подойти к автомобилям, сделать селфи. У нас в Сумах есть такие таланты, которые вот создали реплику автомобиля Bugatti 1923 года, и она будет выставлена, ну вот впервые в Сумах будет выставлен этот экземпляр. Містечко атракціонів, виступи музикантів, розіграш призів, а за сприятливих погодних умов ще й подорож на повітряній кулі. Організатори обіцяють, сумувати не доведеться нікому. За гарним настроєм та адреналіном до Сум цими вихідними з'їдуться найвідоміші пілоти держави. Однозначно ми боліємо за нашого сумчанина, який буде виступати. Це Соловченко Сергій, майстер спорту, чемпіон України. Він буде виступати на своєму автомобілі, який мощність вже там приближається 1500 лошадиних сил. Дуже приємно, що у нас з'явилася можливість буквально з вчора испытать этот автомобиль на Сумском аэропорту, потому что до этого он ездил в Канатоп за 300 километров практически туда-обратно, ездил настроиться автомобиль. Я уверен, что в этом году он покажет однозначно хороший результат, и мы будем за него держать кулаки. Вже зареєструвалося 36 учасників. Традиційно найяскравішому вручатимуть кубок губернатора. Свого часу його отримав пілот сумського запорожця. Розпочнуться заїзди о 8 ранку. Вхід на свято спорту – 100 гривень, а учасникам АТО і дітям до 8 років – безкоштовно. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.